Про складання податкових накладних та розрахунків коригування розповість заступник начальника управління, начальник відділу контролю адміністрування ПДВ та контролю за відшкодуванням ПДВ управління податків і зборів з юридичних осіб головного управління ДФС у Тернопільській області Андрій Мамрош. Як складають податкові накладні при безоплатному постачанні товарів послуг? Порядком заповнення податкової накладної визначено, що якщо вартість постачання товарів послуг перевищує фактичну ціну постачання, продавець складає дві податкові накладні. Одну на суму розраховано, виходячи з фактичної ціни постачання, іншу на суму розраховано, виходячи з перевищення ціни придбання чи балансової вартості над фактичною ціною. Чи враховуються при складанні розрахунку коригування до податкової накладної показники попереднього розрахунку коригування? Так, враховується. Складання розрахунку коригування кількісних і вартісних показників до податкової накладної, до якої вже складався розрахунок коригування, здійснюється з врахуванням показників попереднього розрахунку коригування. В яких випадках у податкових накладних проставляється умовний індивідуальний податковий номер 4.11, а в яких 6.11? Умовний ІПН 4.11 зазначається при складанні податкових накладних за товарами чи послугами, які були придбані у попередніх періодах для використання в оподаткованих операціях та які у звітньому періоді починають використовуватися в неоподаткованих операціях, зокрема в операціях з постачання товарів чи послуг у межах балансу платника податку для невиробничого використання. А от умовний ІПН 6.11 зазначається при складанні зведеної податкової накладної за товарами, послугами, необоротними активами, придбаними у звітньому податковому періоді для використання в неоподаткованих операціях, у тому числі, що здійснюється платником податку в межах балансу платника податку. Чи має право особа, що застосовує касовий метод визначення податкових зобов'язань, складати зведену податкову накладну при здійсненні операцій з поставки товарів чи послуг, постачання яких має безперервний або ритмічний характер? Ні, не складають. Поясню чому. Особи, які застосовують касовий метод визначення податкових зобов'язань, складають податкову накладну на дату надходження коштів на банківський рахунок чи у касу платника податку на додану вартість або дату отримання інших видів компенсації вартості поставлених або тих, що підлягають поставці, ним товарів. Тому підстав для складання зведеної податкової накладної такі особи не мають. Як заповнюється податкова накладна за операцією з постачання послуг оренди нежитлового приміщення, якщо договором передбачено компенсацію орендарем витрат на поточний ремонт приміщення та його утримання, комунальні послуги тощо? Якщо орендар компенсує орендодавцю вартість комунальних послуг, електроенергії чи інших послуг на утримання приміщення згідно з умовами договору оренди нежитлового приміщення, то така компенсація вважається частиною вартості послуг з оренди, яку сплачує орендар. Тому на дату виникнення податкових зобов'язань орендодавець повинен скласти податкову накладну на загальну суму отриманих коштів, яка визначається виходячи з вартості послуг з оренди, включаючи і суму компенсації комунальних послуг, електроенергії та інших послуг на утримання приміщення. До кого застосовується штраф за порушення граничних термінів реєстрації в єдиному реєстрі податкових накладних розрахунку коригування до податкової накладної при зменшенні суми компенсації вартості товарів чи послуг, якщо розрахунок коригування надіслано постачальником після закінчення граничного терміну його реєстрації? Штрафні санкції за порушення граничних термінів реєстрації в ЄРПН податкових накладних чи розрахунків коригування до податкової накладної застосовується контролюючим органом в порядку та розмірах, передбачених статтею 120 прим. Податкового кодексу України, до особи, на яку покладено обов'язок щодо такої реєстрації, незалежно від причин, які призвели до порушення. Як вийти з ситуації, коли прогавили випуску податкової накладної? Якщо у минулому звітньому податковому періоді податкова накладна за операцією з постачання не складена і податкові зобов'язання за такою операцією не відображено в податковій декларації з ПДВ, то платник податку зобов'язаний надіслати до контролюючого органу уточнюючий розрахунок та уточнюючий додаток 5 до такої податкової декларації з ПДВ. В уточнюючому додатку 5 зазначена операція відображається в таблиці 1, при цьому в графі 2 платник податку, покупець, індивідуальний податковий номер, проставляється ІПН продавця товарів послуг зазначеної операції.
У графі 3 – період складання податкових накладних, період складання первинного документу складено відповідно до бухгалтерського обліку, що підтверджує зазначену операцію. Як складається розрахунок коригування до зведеної податкової накладної? До кожної зведеної податкової накладної складається окремий розрахунок коригування, який, звичайно, підлягає реєстрації в єдиному реєстрі податкових накладних. У загальній частині такого розрахунку коригування у полі «Не підлягає наданню отримувачу, покупцю, з причини» робиться відповідна помітка та зазначається тип причини. 08. Якщо розрахунок коригування складається до зведеної податкової накладної, що була складена по товарах-послугах, необоротних активах, які одночасно використовувалися в оподаткованих операціях і в операціях, що не є об'єктом оподаткування. 09. Якщо розрахунок коригування складається до зведеної податкової накладної, що була складена по товарах-послугах, необоротних активах, які одночасно використовувалися в оподаткованих і в звільнених від оподаткування операціях. У розрахунку коригування вказується дата складання та порядковий номер зведеної податкової накладної, до якої складається такий розрахунок коригування. У рядку «Індивідуальний податковий номер отримувача», тобто покупця, вказується умовний індивідуальний податковий номер 6.11 нулів, а в інших рядках, відведених для заповнення даних покупця, платник зазначає власні дані. У розділі «Б» табличної частини розрахунку коригування у графі 1 зазначається номер за порядком рядка податкової накладної, що коригується. У графі 2 причини коригування вказується коригування за підсумками року податкових зобов'язань, нарахованих згідно з пунктом 199.1 статті 199 Податкового кодексу. У рядку 1 сума коригування податкового зобов'язання та податкового кредиту, у тому числі у рядках 2 та або 3, залежно від ставки податку 20% або 7%, вказується сума податку, яка збільшує або зменшує, при зменшенні зазначається знак мінус, суму податкових зобов'язань, нарахованих відповідно до пункту 199.1 статті 199 Податкового кодексу. Інші графи та рядки табличної частини не заповнюються, нулі та прочерки в них не розставляються. На сьогодні змінено форму декларації з податку на додану вартість, коли платникам потрібно її подавати вперше. Платники податку на додану вартість цього місяця вперше подають оновлену форму декларації з податку на додану вартість. Звітувати необхідно за звітний період серпень 2016 року, граничний термін подання – 20 вересня 2016 року. А платники, які звітують поквартально, оновлену декларацію подадуть за четвертий квартал 2016 року з граничним терміном подання 10 лютого 2017 року. Нагадаю, що форму декларації з податком на додану вартість змінено відповідно до наказу Міністерства фінансів України від 25 травня 2016 року номер 503. Якщо у вас, шановні глядачі, виникли запитання щодо оподаткування, телефонуйте до інформаційно-довідкового департаменту ДФС України за багатоканальним номером 0800 501 007 зі стаціонарних телефонів безкоштовно. Або звертайтесь до податкових інспекцій за місцем вашого проживання. Також уся необхідна інформація розміщена на веб-порталі ДФС України. Співробітниками податкової міліції Головного управління ДФС у Тернопільській області постійно здійснюються заходи, спрямовані на витіснення з обігу незаконно виготовлених підакцизних товарів та сировини для їх виробництва. Так, з початку 2016 року з незаконного обігу вилучено підакцизну продукцію на суму більше як 8 мільйонів гривень. Зокрема, до переліку вилученого входить тютюнова сировина вартістю майже 6 мільйонів гривень, 53 тонни паливно-мастильних матеріалів на суму 1,2 мільйона гривень. Крім цього, близько 30 тисяч літрів спирту, сума якого становить 1,2 мільйона гривень, та 1,8 тисяч літрів алкогольних напоїв з загальною вартістю 269 тисяч гривень. Завершено розслідування та направлено до суду 7 кримінальних проваджень за злочинами, пов'язаними із незаконним виготовленням та збутом фальсифікованих акцизних товарів та незаконним використанням підроблених марок акцизного податку. Повідомлення про підозру вручені 9 особам. За результатами судового розгляду справа про кримінальні та адміністративні правопорушення до порушників, крім штрафів, застосовано додатковий вид покарання у вигляді конфіскації підакцизної продукції, яка перебувала в незаконному обігу.
Загалом впродовж 8 місяців поточного року судами прийняті рішення про конфіскацію підакцизних товарів на суму 665,8 тисяч гривень, в тому числі спирту понад 5 тисяч літрів на суму майже 573 тисячі гривень та лікеру горілчаних виробів 860 літрів на суму 93 тисячі гривень. Фахівці головного управління ДФС в області відвідали бережани у рамках заходу, який проводять щомісяця у різних куточках Тернопільщини. Відтак, у бережанському відділенні Бучицької ОДПІ відбулася зустріч із представниками засобів масової інформації. Одразу після цього в актовій залі бережанської РДА фахівці фіскальної служби зустрілись із представниками місцевого бізнесу, а також провели семінар для бухгалтерів та підприємців краю. Спеціалісти надали консультації присутнім з актуальних питань єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, оподаткування податком на прибуток, ПДВ, податком на доходи фізичних осіб, акцизним податком, розповіли про новації в оподаткуванні ресурсних, рентних та місцевих податків та особливості справляння плати за землю. 20 вересня, вівторок, останній день подання. Заяви про відмову від спрощеної системи оподаткування з 4-го кварталу 2016 року. Податкової декларації з податку на додану вартість за серпень 2016 року. Декларації акцизного податку за серпень 2016 року. Податкової декларації сплати за землю, земельний податок та або орендна плата за земельні ділянки державної або комунальної власності за серпень 2016 року. Податкової декларації з рентної плати за серпень 2016 року. Розрахунку з рентної плати за користування радіочастотним ресурсом України, додаток 4 до декларації за серпень 2016 року. Звіту про суми нарахованої заробітної плати, доходу, грошового забезпечення, допомоги, компенсації застрахованих осіб та суми нарахованого єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування до фіскальних органів, форма номер Д4 місячна за серпень 2016 року. 20 вересня, вівторок, останній день сплати авансового внеску з єдиного податку за вересень 2016 року платниками, віднесеними до першої та другої груп. Єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування з доходу за серпень 2016 року. 30 вересня, п'ятниця, останній день сплати. Плати за землю за серпень 2016 року. Податку на доходи фізичних осіб з нарахованого, але не виплаченого доходу за серпень 2016 року. Військового збору з нарахованого, але не виплаченого доходу за серпень 2016 року. Податку на додану вартість за серпень 2016 року. Акцизного податку за серпень 2016 року. Рентної плати за користування радіочастотним ресурсом за серпень 2016 року. Податковий календар розміщено на веб-порталі ДФС України.